Вітаю, вітаю, дорогі друзі! Як ви гадаєте, а для чого нам сонце? Це, звичайно, така от космічне тіло, яке приносить всім нам на Землю тепло, проміння. За допомогою сонечка ми можемо вийти, засмагати та отримувати засмагу. Власне, сонце нам необхідне. Без нього б не росла жодна рослинка, не жила б жодна тваринка, та й, власне, люди не змогли б обходитися без сонячної енергії. Також, власне, сонячну енергію дуже часто ми застосовуємо у різноманітних наших от таких способах. Наприклад, щоб нам виготовити або виростити якусь рослинку, ми, звичайно, використовуємо сонячне світло. Якщо помістити рослину до темного приміщення, вона рости не буде. А якщо її поставити десь на подвір'я,